Учитывая большую зависимость Украины от происходящего в США, скажите, что ждет нашу страну в случае победы на президентских выборах Трампа, а что в случае победы Байдена? Какой вариант для нас более выгодный? Ну, важко сказати. Ну, Трамп, з однієї сторони, всі ми знаємо його відношення до України. Тобто Трамп, він роздратований Україною, він вважає, що тут сидять шкідники, корупціонери, які, в принципі, там створюють чимало проблем для російсько-американського врегулювання і тому подібне. Якщо виграє Трамп, очевидно, що буде погано для касти грантоїдів, буде погано для Сороса, буде погано для нових антикорупційних органів, тобто для всіх прихильників демократів в Україні. Якщо виграє Трамп, ну, це зрештою може призвести до посилення євроатлантичних настроїв в Східній Європі. Ну, це посилить Польщу, звичайно, що, ну, і я думаю, скоріше за все, це дасть певні політичні бенефіти і для України, тому що там Трамп і Дуда, вони дуже добрі друзі, і посилення Польщі буде означати для нас якісь нові можливості в цьому регіоні. Якщо виграє Байден, очевидно, що будуть посилюватися позиції, скажімо так, прихильників демократів, так званих соросят в Україні. Не виключено, що почнеться знову повернення цих всіх людей в структури влади. Ну, можливо, і Арсеній Яценюк повернеться у велику політику, можливо, прем'єр-міністром чи ще якимось. Тобто у нього дуже хороші відносини з Джо Байденом. Це, знову ж таки, призведе до посилення антикорупційних структур в Україні. Тобто сюди можуть повернутися ті люди, які будували антикорупційну інфраструктуру. І погано буде, скоріше за все, деяким олігархам, яких, знову ж таки, ну, проти яких налаштовані ці демократичні лобі. З іншої сторони, який би не був президент США, здається, що тут треба все-таки опиратися на власні ресурси і дивитися, що ми можемо самостійно зробити для підсилення власних позицій. Ну, Трамп, він, скоріше за все, буде вигідним кандидатом для тих сил в Україні, які виступають за мінімізацію зовнішнього втручання в українські справи. Байден, це, скоріше за все, буде добре для тих сил, які виступають за таке зовнішнє управління, якомога більше міжнародних гравців, щоб приходили в Україну і тут якби порушували старі еліти.